команді Івана Дорна вже є три чвертьфіналіста. Це Владислав, Христина і Костянтин. Їх можна привітати з цим. Роман, тільки ваше місце залишається небезпечним. Це четверте крісло, яке завжди на грані. Що робиться? У мене серце калати. Попереду виступ ще одного учасника команди Івана Дорна. На який ти хочеш стілець? Я хочу бути золотою серединою. Либо второй, либо третій. Я за те, щоб вона була не Юріна, а Ваніна Юля, тому що вона поки в моїй команді, пусть буде Ваніна. Я тобі бажаю успіху. Спасибо, давай. Спасибо большое. Я хочу показати себе з усіх сторон, свою многогранність. Ну, це буде новий Юля, джазовий. Это будет что-то такое из ряда вон выходящее, потому что мне пришлось ломать свои стереотипы, ломать границы, рамки, свой голос. Хочется, чтобы дышала эта песня тоже. Все вы не дышите, блядь. Наша главная проблема – Юля каменное лицо, Юля топор. Твое каменное лицо никого не впечатлит. Оно никого не впечатлит. Должна рыдать на этой песне, улыбаться на этой песне. Безэмоциональное выступление Юли может сыграть с ней злую шутку. Я хочу как можно дольше задержаться в проекте, потому что такой шанс выпадает раз в жизни. Мой настрой боевой. Так, сразу карты не открывай только. Во время песни уже начнет. Давай, Юля, каменное лицо. Сделай все. Ось вона, сучасна естрадна співачка. Офігеть. Браво, Юлія, ще раз поаплодуємо. Іван, чудова робота. Номер був класний і достойний останнього номера. Мені дуже легко робити оцінку. Я своїх смаків не змінюю. Мій самий улюблений учасник Ваніної команди, в якого я впевнений, і дуже шкодую, що він не в моїй команді сидить сьогодні останнім. При всій вас повазі, хотів би, щоб залишилось крісла такі, які вони є. Дійсно, таке перевтілення – це велика робота над собою. На такому складному етапі такі експерименти – це виклик. Надіюсь, що ви повністю розумієте всю складність. Хочу віддати свій голос вам і підтримати вас. І також вважаю, що ви дуже сильний виконавець. Дякую. Іване, зараз дуже вирішальний момент. Саме той час, коли визначиться
твоя четвірка чвертьфіналістів. Юля чи Рома? Сложно. Ярлык народницу всегда тебе вешали. Ты потрясающе от него избавилась. Сегодня ты и народница. И это была главная задача, которую я перед тобой, перед собой ставил. Мы знаем этот наш внутричок, Юля, каменное лицо. Сейчас ты разбила все мифы вокруг своего каменного лица. Его не было абсолютно. Ты играла так, ты так хитрила, ты была такая лукавая. Такое ощущение, что ты достала все козыри и била ими, знаешь? Еще не все. Молодец, Борис. Но! На четвертом кресле сидит Рома Милян. В мене з'явився реальний страх. Я зрозумів, що нам також дуже сильно. Мабуть, козирі є і в Романа. Мені кажуть, що разнообразие більше у тебе, Юля. Ні, не надо, но. Я буду називати на ти. Все время ко мне на «вы» обращается. Я говорю, ну перестань уже, давай на «ты». Ваня, бачишь, подивись, как зі сторони, як це погано виглядає. Да, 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 да. Не то, да? Юль, понимаешь, я послушал Ромин альбом сегодня, пока ехал в автомобиль сюда, для того, чтобы понимать, с кем на самом деле имею дело. Я понял, что Рома вообще супер талантливый парень, у него отличный музыкант, и всем привет передавай обязательно. Просто вера оборвалась вот так вот. Я за то, чтобы в этом плане, Рома, ты не останавливался. Я очень хочу, чтобы в данном случае... Подождите. Мне и так сложно. Мол. Я уже просто поднимал очи в гору и думаю, блин. Походу, что-то тут не то. Я не знала, что делать. Я думала, что вот вам сейчас откроют рот и скажут Рома. Юля! Я весы. Мне нравится баланс. Два мальчика, две девочки. Юля, ты так передашь. Юля Юрина стає четвертою учасницею, яка виходить у чвертьфінал. Я понимаю, что я сейчас стану врагом большинства женщин, которые не согласны с моим выбором. Но мне кажется, что этот музыкант сейчас намного больше, чем этот проект. Он должен просто брать все, что он получил. Так что же я напишу? Что он больше? Так хай вы. Нет, нет, нет. Сейчас ему нужно брать все, что здесь, концентрировать и выдавать в новом альбоме. Я уверен. Рома, спасибо. Я не женуся за славою. Я женуся за тим, щоб жити з музикою. І дякую «Голос України», що він десь розкрутив це колесо, а я постараюся його... Іди, іди, і делай музику, делай музику! Дякую всім. Клас! Рома! Всіх. На тому стільчику сидіти останньому насправді дуже важко. Це не так, це тільки починання. Чесно. Я розстроєний, звичайно, це абсолютно нормальне відчуття.